Пані Віра сплачує за комірне відразу, як отримає усі квитанції. Завжди у центральному відділенні пошти. Каже, це зручно, бо живе неподалік, а в приміщенні закладу – просторо. От видите, як люди друг від друга далеко, а там приміщення маленьке, зайдеш і стоїш близько, очередь велика. Комп'ютера немає, тому я от це от мені це устраює. Таким способом оплати користуються зазвичай літні люди, зазначають у відділенні. Якщо треба, їм допомагає касир. Тут помітили найбільші черги наприкінці місяця. Пік платежів, звісно, приходиться завжди на 20-е число, оскільки розносяться квитанції в це час. Во время максимальної нагрузки стараємося максимально відкривати кількість робочих окон, щоб обслужити всіх швидко, без черги. А ті, кому пенсію доставляють поштою, можуть сплатити за комуналку прямо вдома. Пані Надія вкотре користується такою можливістю. Дізналась про це випадково від поштарки. Надіжда Івановна, якщо ви хочете, щоб там в очереді не стати, знаєте, які очереди? А тут тільки лінії ото заболіли, були. Ну і вирішила, думаю, попробую. Принесе мені пенсію. І одразу раз квитанцію заповнила, віддала. Вона вже на другий день вона приносить вже готові квитанції, оплачені. Разом із послабленням карантину відкрились і обонинські дільниці комунальних підприємств. Там сплатити за комірне можна без комісії. Проте охочих це зробити поменшало, розповідає керівництво. Зараз люди користуються як і онлайн-сервісами для можливості оплати. І ми всім рекомендуємо. Многі потребителі знаходяться як і в простої. Многі потребителі були лишені роботи. Через це за час карантину збільшилася заборгованість населення перед підприємствами. Максим Чумак, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас».